Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Осіння казка Миколаївського зоопарку». Я вітаю вас знову у Миколаївському зоопарку і запрошую мандрівку стежками Мауглі Багіри. І восени тут у зоопарку є на що подивитися і є що роздивитися. Ходімо з нами побачити. Знайомтесь, даурські журавлі. В інших зоопарках України таку рідкість годі й побачити. А у нашому вони ще й розмножуються майже щороку. Ці прекрасні птахи родом з Середньої Азії. У Миколаєві з'явилися ще в минулому столітті. Так, самець Борис Фен народився ще у 1988 році, далеко за межами України. Згодом його привезли сюди. 96-го года он у нас жил в одиночестве. Мы все длительное время искали ему подругу жизни. И вот отыскали в зоопарке Роттердам. Восени гуляти тут одне задоволення. Не холодно, як узимку, не спекотно, як улітку, та й не менш романтично, ніж навесні. Завітати хоча б на ставки. Цей об'єкт зоопарку – наші ставки – цікавий будь-яку пору року. І навесні, коли з'являються маленькі пташенята, цікавий він і зимку, коли вкривається кригою. Але мені здається, що найромантичніший він саме зараз, восени. Тут ви зможете поспостерігати і за поведінкою качок, гусей, граціозних лебедів і побачити опале жовте листя, яке вкриває всю поверхню цих романтичних ставків. Прекрасний куточок на зламі трьох культур завжди приваблює відвідувачів. Тут і затишок, і екзотика, і неймовірна краса. Ну і гарні фотографії на пам'ять. Здається, тільки японські макаки і шимпанзе не бояться осінньої прохолоди. Літні квартири інших приматів зараз пустують. Майже всіх мапочок вже перевели на зимові квартири. Зате там можна побачити не тільки приматів, але й плазунів. Тут мешкають і велетенські амфібії, і маленькі дракони, і рептилії-старожили, та чимало інших. Колекція акватераріуму найчисельніша у Миколаївському зоопарку. Під час осінньої мандрівки на вас можуть чекати несподівані зустрічі. Ми зустріли давніх знайомих.
упізнали, це ветеринар Анна Полянська зі своєю улюбленицею. Текіла – представник родини носаїв, яка мешкає у нашому зоопарку. Свого часу Анна стала для малечі прийомною матір'ю. Зараз дівчатка на прогулянці. У Текіли вже зроблено дві прививочки, закінчився карантин, і тепер вона радується останнім осіннім теплим дням і з удовольствием гуляє на вулиці. Здається, звірятко не проти попозувати і дати інтерв'ю. Вона з удовольствием чекає цих прогулок, єдине, зовсім-зовсім не любить одягати поводок. Схоже, нам пощастило побачити таку картинку, бо ці прогулянки тривають недовго. Обычно около получаса, потом она устает, залазит на ручки и говорит: «Мама, пошли уже, наверное, обратно в клетку». Хоча текіла дика тваринка, але для людей цілком безпечна. Мы стараемся гулять рано утром, когда посетителей мало. Но сегодня, к сожалению, с утра было прохладно. А как вы все знаете, что носухи – это животные, живущие в Южной Америке. Вот. Поэтому, в принципе, мы вот первый раз вышли гулять в присутствии посетителей. Но она достаточно спокойно относится к людям, особого интереса к ним не проявляет, на ручки к ним не стремится, ну и агрессии не проявляет тоже. Анна с текілою помандрували далі, а ми – до кенгурятника. Знайти його нескладно – між островом звірів і слоновником. Та зробити це варто, бо мешканці цього об'єкту навряд чи залишать вас байдужими. Ось кенгуру Беннета – гості з Австралії, єдині представники родини сумчастих у Миколаївському зоопарку. Это валаби, рыжесерые, это средний размер кенгуру, которые живут в нашем зоопарке уже очень долгое время. Еще со старой территории первых кенгуру мы привезли сюда, на эту территорию. Кенгуру – тварини дуже обережні. Людей не бояться, але до себе близько не підпускають. Натомість даманів узагалі не видно. Восени дамана Кавського годі побачити у його вольєрі. Але головна проблема зйомок цієї тварини – це піймати її у кадр. Переохолодження для цих тварин смертельно небезпечне. Тож зимуватиме їх сімейка у кімнаті з обігрівом. До вашого відома – даман Кавський – африканський савець. На вид ніби коротковухий кролик, та за генетикою – родич самого слона. До нас тварини потрапили із Варшавського зоопарку і вже двічі давали нащадків. Интересно эти животные тем, что у них есть такие своего рода лапки-присоски. Значит, лапы устроены у них так, что мускулы и сухожилия в этих лапках могут смыкаться так, что животное буквально присасывается лапкой к камням, к стволам деревьев. И кроме того, железы, находящиеся на этих подушечках лап, они выделяют специальный секрет, который тоже способствует присасыванию. Поэтому они могут передвигаться буквально по отвесним скалам. Поруч зі спритними даманами у кенгурятнику мешкають хижі, але милі сурікати. Ці звірки – самі близькі родственники мангустів. В нашому зоопарку двоє животних. Они живут вот в специальном помещении, тоже нуждаются, как и даманы, в локальном обогреве. Обязательно у них горит подсветка, красная лампа, или в помещении, или здесь вот в летнем вольере. Сурікат родом з пустелі Калахарі. Там чимало охочих ними поласувати. Тож і тут, у зоопарку, за звичкою, звірята по черзі несуть варту. Комусь і зимові холоди не страшні, а для декого особливі умови – життєва потреба. Деяких тварин нашого зоопарку, таких як великі кішки, копитні, птахи, можна побачити як навесні, так і взимку, і влітку. Вони пристосовані до різних умов. Але зараз весени можна побачити і таких тварин, пристосованих до теплого клімату, як, наприклад, ці маленькі лисички. Їм встановили лампи-обігрівачі, і навіть зараз весени, коли вже не дуже тепло, вони можуть, якщо захочуть, можуть зігрітися під промінням цієї лампи. Феники у природі також живуть у пустелях Північної Африки, тож і їм подавай сонечко цілий рік.
ось тут, під дубом, назбираємо ласощів, щоб декого пригостити. Гривастий баран або берберська вівця, хоча й північноафриканська тварина, та на холоди не зважає. Удома харчується травою і листям пустельних рослин. Вміє обходитися без води протягом декількох тижнів. А тут у нас залюбки смакує жолудями. Взагалі в нашому зоопарку годувати тварин відвідувачам не можна. Вони отримують повністю збалансований раціон. Але сьогодні ми пригостимо наших кізочок, наших овечок осінніми смаколиками, жолудями. Ми їх підманимо сюди ближче для того, щоб показати їх вам. Тут можна блукати цілий день і в кожному куточку відкривати щось нове. Останні троянди в цьому році дарують свою красу і надзвичайний аромат тим, хто їх тут знайде. Шукайте цей трояндовий острівець за вольєром для вовків. Восени тут ні краплиночки не сумно. Можна спостерігати за довгоногими фламінго, які насолоджуються останнім теплим сонячним промінням. Або за полярною совою, вона, здається, з нетерпінням чекає зими. Звернути увагу на прекрасний сумах, що вбрався у червоне листя. Пошорхотіти на платанових алеях. Озирніться, і ви напишете тут свою осінню казку.